У Шосткинській громаді відкрили спеціалізовану службу первинного соціально-психологічного консультування для жертв насилля. Тут надаватимуть допомогу особам, постраждалим від домашнього насильства. Одне з основних завдань роботи служби – це надання разових періодичних консультацій постраждалим особам та їх законним представникам про їх права, про їх можливості, що їм далі робити, куди звернутися. У тандемі із соцслужбами, поліцією, медиками і юристами спеціалісти консультативної служби надаватимуть допомогу як дорослим, так і дітям. Звертатися до нас може хто завгодно, хто попав в таку ситуацію, це можуть бути і жінки, і чоловіки, і діти. Але коли до нас звертається дитина, ми відповідно до закону, ми повинні проінформувати наших суб'єктів, з якими ми будемо співпрацювати. Як свідчить статистика, жертвами насильства найчастіше стають жінки. За рік у Шосткинській громаді зафіксовано 287 випадків психологічного і фізичного насилля. Були такі випадки, звертали вже люди, ще коли ця служба даже не відкрилася. Тобто ми проводили з ними психологічну роботу, допомагали, скажімо так, да, і вирішували, що нам робити далі. Тобто вже було у мене такі два випадки недавно. Консультативна служба знаходиться в приміщенні Шосткинського територіального центру соціального обслуговування. У закладі облаштована спеціальна кімната з дитячим куточком. Кошти на це спрямували з обласного та міського бюджетів. В планах також організувати лінію довіри, щоб люди могли швидко отримати інформаційну, психологічну і правову консультації. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостки спеціально для АТВ.